Військово-морські навчання НАТО стартували у Грузії. Вони триватимуть до 18 травня в акваторії грузинського порту Поті. У маневрах, окрім суден берегової охорони Грузії, беруть участь кораблі Британії, Туреччини, Болгарії та Румунії. Їхня мета – покращення взаємодії військових структур Грузії та держав-членів Північно-Атлантичного Союзу. Нагадаю, у серпні 2008-го під час вторгнення російська армія знищила практично всі кораблі ВМС Грузії. Лише кілька суден вдалося евакуювати до Батумі.